У нас це така організація. Всі люди десь об'єднуються за якоюсь такою спільною метою. В пласті це спільна мета саморозвитку. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, Хмілицький хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені. Пласт не залишає людини, він завжди залишається з нею. People.